Потому что давайте будем честно говорить, несмотря на всю глупость происходящего за последних 5 лет, президент никогда не выглядел уж идиотом. Ты достаточно умный человек. Президент никогда не выглядел идиотом. Дорогі співвітчизники, католики і протестанти. Перш за все, я хотів би подякувати. Я дякую. І тому я хочу подякувати Олександру Григоровичу, хочу подякувати білоруський народ, і хочу подякувати Мінськ. Дякую за цю ініціативу. Я дякую всіх, хто долучений до того, щоб в Україні прийшов мир. Окремо хочу подякувати за... Я дякую наших партнерів з Європейського Союзу. Шановний пане президенте, я хочу окремо подякувати. Я дякую наших партнерів з Сполучених Штатів Америки. Користуючись нагодою, я хочу висловити подяку. Я дякую наших партнерів з ООН. Дуже дякую. Користуючись нагодою, хотів би висловити слова щирої подяки. Велике вам подяку. І надзвичайно дякую наших білоруських друзів. Як остаточне прощування Російської імперії. Це остаточне прощавай Радянському Союзу і Російській імперії. Це остаточне прощавай Радянській імперії. Це остаточне прощавай Радянській імперії. А це остаточне прощавай Радянській Російській імперії. Це остаточне прощавай Російській імперії і Радянському Союзу. Це остаточне прощавай Російській імперії і Радянському Союзу. Це є остаточне прощавай, яке каже Україна і український народ Російській імперії і Радянському Союзу. Як остаточний вихід нашої держави з Російської імперії. Прощай, немитая Росія. Остаточне прощавай Російській імперії. Це остаточно